спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Наша земля довгі роки була під владою різних поневолювачів. Та українці все одно і в ті часи багато жартували. Вони підмічали кумедні факти про царів і цариць і перетворювали їх у легенди. Колись Україна перебувала під владою Московії. З тої радості російські царі й цариці постійно їздили по наших землях. І тішились здобутим багатством. Та тут з ними траплялися смішні історії, які давали назву багатьом річкам і селам. Тут плохі дороги. У нас завжди дві проблеми. Плохі дороги – одна з них. Там річечка, через неї маленький міст, обережно. Ах, дірка! Царю, як ви назвали цю річку? Я сказав Ахдирка. Так і запишемо. Річка Ахдирка. Ха-ха, усе переплутали. На річці Ахдирка скоро постало одноіменне місто. Але це одна версія. Вчені припускають, що Ахдирка з мов кочових племен означає лінива вода. А перші поселення тут були ще 3000 років тому. Їх заснували скіфи. Тут буде дуже болотистий брід. Хорошо, що не міст з діркою. Почому тут коні тонуть? Просто конотоп якийсь. Як ви назвали цю річку? Що? Я говорю, що тут конотоп. Так і запишемо. Річка конотопка. Добре кажуть в народі. Як не дочує, то перебреше. На цій річці заснували славетне місто Конотоп. Точно невідомо, чи його так назвали через царські коні, але така легенда є. Історики стверджують, що тут також було давнє поселення. Але вперше в документах його згадує польський король Владислав Ваза у 1634 році. Приїхали нарешті. Тут вже край моїх володій, Галичина. Слуги, вечерю мені і горілки. Ужас! Я царська особа, весь у болоті, як свиня якась. А річку, куди впав п'яний цар, так і назвемо, за його словами, свиня. Отак, річка отримала свою назву. І досі вона преспокійно тече на Львівщині. Знову змія не було. Може, він захворів? Взяв тайм-аут. Чує моє серце, що скоро ми знову зустрінемось. От з нашими глядачами ми точно зустрінемось. І дуже скоро. А наразі до побачення!